За підсумками 2016 року доходи державного та місцевих бюджетів області склали понад 9 мільйонів гривень і зросли порівняно з попереднім роком на 27,4%. У результаті бюджетної децентралізації приріст доходів місцевих бюджетів області без урахування трансфертів склав 1,088,5 мільйона гривень. Тобто місцеві бюджети отримали на 113% більше від минулорічних показників. Як наслідок, більше коштів спрямували на соціально-культурну сферу області. З бюджету державного на об'єкти соціально-культурних закладів було в минулому році спрямовано з трьох напрямків 345 мільйонів. Це і по соцекономрозвитку, і по Державному фонду регіонального розвитку, і по інфраструктурній субвенції, яка направлялася в наші вже новоутворені об'єднані громади. А от саме з місцевих бюджетів 385 мільйонів. Тобто на 40 мільйонів ми вже більше дали цих видатків своїх місцевих бюджетів. І це, ну, надзвичайно значимо. Департамент освіти області для своєї сфери отримав 49 мільйонів гривень. За цю суму вдалося реалізувати 5 програм. Зокрема, купили 29 шкільних автобусів, повністю обладнали 3 опорні школи та поповнили 38 навчальних закладів комп'ютерною технікою. Загалом з державного бюджету більше 1000 комп'ютерів ми передали в навчальні заклади області за минулий рік. Потім ми підтримали дошкільні навчальні заклади, 26 ноутбуків, принтерів купили в наші дитячі садочки і купували також 24 заклади позашкільної освіти, комп'ютерну техніку. Видатки зведеного бюджету області за 2016 рік зросли на 2,5 мільйони гривень. Як і в попередні роки, основну питому вагу у видатках загального фонду займали зарплати. У нас розгалужена мережа освітніх установ, в зв'язку з тим, що у нас є і багато гірських територій, в яких є теж бюджетні установи, і закрити, чи скоротити, чи оптимізувати їх немає можливості, тому що люди там теж мають отримувати, і дітки мають отримувати якісні послуги. На оплату праці спрямовано 4 мільйони 342 тисячі гривень, на оплату енергоносіїв та комунальних послуг – 507 мільйонів. Ліліана Хомишин, Михайло Коршняк, новини телеканал «Раї».